Слава Василю, після виконавчої громади комітетом працюємо про зв'язку основного ж до іншого дойна до Корпіна. Це Лігія Рязи, Дерасмонді Пінала, Інтимінов, Тюкше, Зачинатун, Телітра, Код Пінала, Легатурка, Ісправі, Тимді Прескрипцію, Дерасмонді Дерасмонді Пінала. Це не зв'язку для Пінала, Бриді Пінала, Кшнон, Тимді Ченсько, Зачизи, Дімонен, Пронцерт, Інтимінов, Шкотрія, Кенчер. Сімтінце Пронцерт, Оцеджі, Чеп, Дон, Нос, Шуніце, Зхаракес.